Вітаю! В ефірі телепрограма «Шах і мат». Мене звати Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про роботу комунального підприємства «Дніпротранскомплекс» та зупиночні комплекси у Дніпрі. В нашій студії директор КП «Дніпротранскомплекс» Станіслав Робота. Вітаю! Станіслав Робота – директор комунального підприємства «Дніпротранскомплекс» Дніпровської міської ради. Закінчив Національний технічний університет України Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського. Неодружений хобі – велоподорожі. Улюблена страва – крабовий салат. Станіслава, ви вступили на посаду директора КП «Дніпротранскомплекс» у травні 2019 року. І одразу розпочали звільняти зупинки від споруд, які заважали мешканцям Дніпра так комфортно очікувати громадський транспорт. Ви писали, що там були якісь перепони і якісь конфлікти. Розкажіть про це. Ну, конфлікти, звісно, були, оскільки ми якраз, як тільки вступив на посаду, акцент наш був на центральну частину міста. Там, де найбільший пасажиропотік, там, де умовно вузькі вулички для вільного проїзду і проходу пасажирів. Зрозуміло, що центральна частина міста, так би мовити, лакомий кусочок, і туди заходили люди, які в свій час мали доволі серйозні важелі і зараз мають. Одначе ми підійшли, на посаду я заступив 22 травня, перші демонтажі ми почали там 20 червня. І якраз оцей місяць входу на посаду ми, наше комунальне підприємство з фахівцями підійшло до вивчення договору і в законному руслі його розривали. Договору з підприємцями, договору так? З підприємцями. Зрозуміло, що ці малі архітектурні форми не просто самовільно були встановлені, були певні з міською радою, з комунальним підприємством заключені договори. Скажу за підсумком, ми станом на сьогодні маємо більше 10 судових процесів, які першу інстанцію пройшли, і комунальне підприємство якраз за підсумком тої місячної роботи виграло в першій інстанції абсолютно всі процедурні питання стосовно розриву договорів. Зараз фізичні особи, юридичні особи подали до апеляції. Я думаю, протягом найближчого місяця-два будуть остаточні рішення суду стосовно законності дій по розриву договору та демонтажу отих ще червневих. Зрозуміло. Скажіть, які плани зараз? Продовжуєте звільняти зупинки в інших частинах міста? Зараз, ну от бачите, у нас півроку пройшло, вже фактично півроку, а ми ще не маємо законного слова суду стосовно правомірності. Перша інстанція так, одначе вона набула законної сили, оскільки інша сторона подала до апеляції. Найближчі місяць-півтора у нас буде чітко розуміння стосовно законності наших дій і переконаний, що ми приступимо за 2 місяці. Знову ж таки, акценти, це не йде мова абсолютно про всі мафи, які знаходяться на зупинці. Це стосується виключно тих місць, де вони суттєво заважають містянам. Тобто, хто інспектував, чи заважає на цій зупинці цей МАФ там, чи як він називається? Так? Тут МАФ, та тут ніяких складностей немає. Варто просто-напросто в годину пік вийти на зупинку громадського транспорту і подивитися, наскільки комфортно люди можуть пройти повз зупинку, можуть очікувати громадського транспорту, можуть з дитячою коляскою чи, не дай Боже, з інвалідним візком проїхати повз. Зрозуміло. Ви писали, що були погрози, були спроби домовитись. Що відповідаєте в такому випадку? Що між нами суд вирішить, хто прав, хто ні.
Абсолютно мені зараз приємно, що в першій інстанції абсолютно всі судові процеси ми виграли. Задача міського голови стосовно звільнення малих архітектурних зупинок в центральній частині міста ми абсолютно виконали. У нас було демонтовано більше 35 об'єктів, це сугубо центральна частина міста. Віддалені я навіть не беру. Станом на сьогодні ми... демонтажі, знову ж таки, продовжимо за півтора місяця. Це не буде значна кількість, я думаю, порядка 20-25 об'єктів. Одначе, це в плавномірній вже роботі. Без поспіху, виважено. Зараз дуже хороший акцент. Ми працюємо над, зрозумійте, попит. У нас в Дніпрі порядка 1500 зупинок. Конструкції на них, місць зупинок громадського транспорту, тобто там, де фізично трамвай, тролейбус, маршрутка зупиняються. Одначе, лише півтисячі з них обладнані, і дуже часто це обладнання саме старих конструкцій. Радянські ще, мабуть, так? Ще радянські, так, які ми порядка трьох взагалі демонтували, оскільки була загроза завалення, тим паче під цими опадами. І, зрозуміло, хотілося б акцент комунального підприємства на встановлення нових, оскільки потреба дуже серйозна стане на сьогодні в Дніпрі. Ну, я думаю, про це ще поговоримо. Так, так. Взагалі, більшість зупинок була ще радянських часів, і зараз ви змінюєте на нові. І скільки на сьогодні нових зупинок? Міська влада, міський голова знаходить золоту середину. На комунальне підприємство з міського бюджету за 2019 рік, наприклад, взагалі нічого не було викладено з міського бюджету. До цього були певні кошти, за які встановлювали так звані бюджетні зупинки. Бюджетна зупинка не передбачає під собою встановлення поруч з нею будь-якої малої архітектурної форми, будь-якої, скажімо так, місця для торгівлі. Порядка 50 зупинок за попередні 2,5 роки було встановлено. Одначе, знову ж таки, у зв'язку з недостатньою кількістю коштів в комунальному підприємстві і міською радою, міським головою було прийнято рішення золотої середини, так би мовити, залучити інвесторів до встановлення зупиночних комплексів. Тобто через інвестиційний конкурс комунальне підприємство надає пропозиції по місцю встановлення. Тут дуже правильно і найголовніше, ключова задача – правильно обрати місце таким чином, щоб, знову ж таки, що ми починали, встановлення зупинки не несло під собою плюси, що вона таки, ну, стоїть, є де прикритися від дощу, від снігу, одначе споруда, яка поруч з нею, настільки заважає вільному русі пасажирів, що від цієї зупиночного комплексу більше негативу, ніж більше взагалі шкоди, плюсу. Так. Отут відповідальність 100% комунального підприємства по вибору місць, і далі інвестор заходить з будівництвом. Таким чином, умови інвестиційного конкурсу, що абсолютно, за підсумком інвестдоговору, абсолютно вся споруда переходить на баланс комунального підприємства. На баланс у нас. Зрозуміло, міська рада заключає договір з гарантією, що у інвестора є 10 років права користування цією спорудою. За підсумком, з міського бюджету не витрачається жодної копійки. Обслуговування, і це значна також частина видатків самозупиночного комплексу, тобто розбите скло, умовно, зобов'язання інвестора його відновити. Знову ж таки, в сьогоднішню погоду почистити зупинку, підфарбувати і забезпечити освітлення в нічний час, зобов'язання інспектора. На ці дії... Інспектора комунального підприємства. Я перепрошую, інвестора, так. Тобто з комунального підприємства, з міського бюджету не витрачається ніяких коштів на утримання уже встановленого, ні на встановлення, ні на утримання зупиночного комплексу. У нас за ці 2,5 роки 56 зупиночних комплексів інвесторських було встановлено і плюс 50 зупинок бюджетних встановлено. В 2019 році дуже правильний підхід був міського голови. У нас є автотранспортні перевізники, які здійснюють перевезення на території міста Дніпра. Умовно, вони заробляють кошти. Це їхній бізнес. У кого 10 років, у кого 20 років. І міський голова звернувся до абсолютно всіх підприємників і каже, я переконаний, що було правильно, що ви в цій сфері заробляєте кошти, що ви в цю ж сферу
і вклали кошти. Ви знаєте чудово, що зараз приватні транспортні перевізники закуповують новий транспорт великої місткості. Порядка вже 100 одиниць. Це дуже велика кількість закупили. Плани, наскільки я знаю, Михайло Олександровича Лисенка ще більш амбітні. Одначе, крім цього, автотранспортні перевізники вклали і інвестували також в своє місце, в транспортну інфраструктуру. І було встановлено 16 зупинок в Дніпрі без МАФів. Зокрема, 7 на Яворницьку, в містах, де доволі серйозний пасажиропотік. Перший трамвай, скупчення людей, де ніколи з Дня Незалежності і при Союзі ще не було ніяких зупинок, тобто люди очікували там під дощем, під снігом, ну, і в невизначеному навіть місці. Зараз встановили, згідно архітектурного вигляду, комфортні зупинки громадського транспорту. Це доволі серйозна заслуга Бориса Альбертовича, дуже правильний підхід до бізнесу. І я зверну увагу, що у нас в 2019 році ні копійки з міського бюджету не було витрачено, одначе ми всі 16 зупинок змогли встановити і поставити на баланс КП. А чи багато взагалі залишилось місць там, де немає зупинкового комплексу, але воно, ну, люди потребують його? Тут потрібно розрізнити якраз по потребі. У нас, згідно паспортів маршруту автомобільних перевізників, в Дніпрі 1500 зупинок, там, де транспорт зупиняється. З них всього-навсього 500, де є місця, де є навіс. Тобто, об'єктивно, правильно, щоб ще 1000 зупинок поставити. Найбільша прерогатива, де вкрай потребують, де велике скупчення людей, великий пасажиропотік, це по яким місцям, зокрема, зверталися люди, які проживають. Станом на сьогодні це більше 80 місць. Поки що, ну, хотілося б, звісно, досить багато. Дуже багато. Зрозуміло, попит цей хотілося б задовольнити, одначе, ну, в бюджеті, який у нас проголосований міською радою на 2020 рік, поки що не передбачено коштів на встановлення зупинок, одначе ми зараз звертаємося до депутатів, до департаменту транспорту з клопотанням переглянути це питання і правильно задовольняти потребу містян. От, як ви сказали, жителі можуть самі звертатися до вас щодо встановлення нових зупинок або взагалі там заміни старих. І коли ви вирішуєте, яку зупинку поставити, то ви враховуєте кількість звернень від мешканців? Абсолютно. У нас по кожній адресі, це якраз з травня місяця ми започаткували, у нас абсолютно по кожній адресі є кількість звернення, номер звернення вхідного листа громадян, бо навіть більше ми відмічаємо, чи це індивідуальне, чи там підписалися, пробачте, півбудинку за те, що там розмістити. Колективні звернення. Так, зрозуміло, що кожному зверненню ми даємо фахову оцінку, і є місця, де, да, дійсно б хотілося поставити зупинку. Одначе норми будування в цьому місці, занадто вузький тротуар, ну, от, зелені насадження не дозволяють її встановити. Тоді так, ми чітко людям кажемо, що, ну, звісно, хотілося б, одначе технічно можливості встановити там зупинку немає. Одначе основна кількість людей абсолютно звернень абсолютно виправдані і доречні. По зверненням, ті, що є на сьогодні, у нас ключові позиції по встановленню, ключова потреба – це порядка 80 одиниць місць. Зрозуміло. Куди листувати? На адресу КП, на міську раду? На абсолютно правильно гарячу лінію міського голови всі звернення проходять до нашого комунального підприємства, спускаються, і ми їх всі відпрацьовуємо. На гарячу лінію міського голови. Ви часто на своїй сторінці в Фейсбук показуєте розбиті зупинки, зупинкові комплекси. Як часто таке відбувається, як ви з цим працюєте, так би мовити, як попереджаєте це, і чи це можливо? Я не знаю, як попереджати, отак я можу приходити до вас на ефірі і звертатися. Я не розумію, якщо чесно, в чому винна та зупинка, яка, от, наприклад, ми поставили меценатські зупинки. Та людям з цього вони вкладають в місце. Ну, проходить 3 дні, а ладно, розрисували. Ну, також там певні сайти рекламують. Ну, прийшли спокійно, там інспектора очистили. Так, одначе, коли ми поставили у віддаленому районі зупинку, забезпечили її освітленням, підключили
техніку і проходить два дні, а лампи просто виривають і, мабуть, там, не знаю, несуть до себе додому, ну це порівнюю з варварством і пояснити не можу. Дуже часто у нас виникають такі і б'ють, освітлення виривають просто. Ну, що нам? Закупили за комунальні кошти. Знову ж таки, це за кошти кожного платника податків. Закупили лампи, знайшли фірму, поїхали, встановили. Одначе, ну, я звертаюся до кожного, мабуть, містянина, ну, робиться для вас, і я прошу вас цінити і зважати на це, як воно ваше, а не чиєсь чуже. Так, будемо сподіватися, що вас, до вас прислухаються містяни. Зупинки, звісно, то, як ви кажете, потребують належного догляду. Хто інспектує, я так розумію, це працівники КП, і як їх чистять, чи чистять від снігу, от зараз, наприклад. Догляду так. Ми, комунальне підприємство, в рамках заключених договорів переклали відповідальність на прибирання, там, де є торгівля на зупинці, на фізичну особу, на юридичну особу. В договорних стосунках так переклали, одначе, ну, на жаль, тут людський фактор, і поки не набереш, поки не скажеш, поки не вручиш припис, не часто і реагують на подібне. Тобто у нас якраз серце нашого комунального підприємства – це інспектори. Ось у нас погіршились погодні умови, вони з ночі на об'їздах, вони особисто набирають кожну фізичну особу. І там, де не прибрали ще, а ми просили і зверталися з ночі починати прибирати, в ручному режимі приписами зобов'язують їх і нагадують, що це якраз обов'язок фізичних осіб, які здійснюють там господарську діяльність. Об'їжджав я позавчора всі зупинки, вдоволений, прибирання, зауважень абсолютно немає. У нас всі фізичні особи відгукнулися. Це стосується тих зупинок, де малі архітектурні форми. Одначе, у нас більше 400 зупинок, де немає ніякої торгової діяльності. І ми звертаємося на підприємців, які там працюють. Ми економливо ставимося до коштів, які у нас є. Ми не звертаємося до підрядних організацій, до, ну, інших, щоб очищали, знову ж таки, від снігу. Це доволі затратно. У нас на зупинках, там, на старих, зокрема, є реклама. Ми тоді просимо той, хто розміщує, будь добрий, і підфарбуй цю зупинку, і в зимовий період доглядай на неї. І таким чином ми більше 350 зупинок також очистили від снігу та посипали сумішю. Суміш, ну, такі витрати ми покладаємо на комунальне підприємство. Суміш, зрозуміло, ми принесли чим сипати, там, лопати, ми забезпечили умовно. Ну, трудовий ресурс дали фізичні особи. Якщо фізична особа або юридична не прибирає, ви кажете, ви їй надаєте припис. Що означає припис? Це попередження? Припис – це попередження. Він не особливо не несе юридичної сили. Одначе, у нас вже є ж доволі вдалий механізм відпрацьований, який ми проговорювали на початку передачі, якраз розриву договору та подальших дій стосовно тієї малої архітектурної форми. І не виключаю, що зараз оті фізичні особи, які здійснюють господарську діяльність на зупинках, розуміючи серйозність наших намірів і можливість, чітко йдуть в конструктивному діалозі з комунальним підприємством. Зрозуміло. Україна, особливо люди з інвалідністю в Україні, так бажають і мріють про безбар'єрність і доступність громадського транспорту, а також зупинкових комплексів. Чи є у вас план змін, щоб зупинки стали доступними, щоб, звісно, транспорт також. У нас, знаєте, приймаються дуже хороші рішення, правильні, як на рівні держави, тим паче і на рівні нашої міської ради. Одначе реалізація їхня доволі часто дає збій. Аналогічно, мабуть, і з попередньої діяльності керівництва комунального підприємства. Ще порядка 3 років назад рішення виконавчого комітету були прийняті архітектурні вигляди зупинок. Що таке архітектурний вигляд? Це візуалізація. Одначе в цій візуалізації було чітко прописано розміщення безбар'єрної огорожі, тактильна плитка, обов'язково її наявність. Дуже правильно, абсолютно. Одначе в реалізації встановлень цієї зупинки комунальне підприємство не вивчало там державні будівельні норми.
замовляла роботу проєктних організацій. Проєктні організації скептично до цього ставилися, і дуже часто у нас і безбар'єрна огорожа, і тактильна плитка, і близько не легкодоступні для маломобільних груп населення. Деякі об'єкти ми переробили там, де була технічна можливість, ну, от, де не треба було, ну, умовно вирізати там фактично всю зупинку, щоб заново його переробити. Зараз ці 16 меценатських зупинок встановлені абсолютно з дотриманням всіх будівельних норм для маломобільних груп населення. А у нас принцип який? Людям, бабулі, має бути комфортно зайти у громадський транспорт. Якщо мама з коляскою, наша позиція, що вона не повинна дивитися під ноги і міркувати, як вона тут не і кого попросити, щоб допомогли їй. І щоб допомогли, абсолютно. Тобто зараз по 16 зупинкам меценатським абсолютно вони доступні. 5 комерційних інвесторських побудували. Абсолютно підняті бордюри, тактильна плитка згідно ДБН, безбар'єрна огорожа аналогічно встановлена. Бо навіть більше, ми виїздили з комунальним підприємством. Тут, знаєте, не нашкодити головний принцип. Тобто я відкриваю і дивлюся там ДБН. Я ніколи не зіштовхувався на практиці. Я не усвідомлюю, як його використовується і користується цим. Я бачу умовно документ закон. А я можу перетрактувати його дещо в іншому сенсі і неправильно реалізувати. Тому ми запрошували представників УТОСа, щоб вони перепровірили нас, що правильно ми все зробили. Товариство сліпих. Ми запрошували представників людей з інвалідністю на практиці, чи вірно ми реалізували. У нас немає зауважень абсолютно, нас всі підтримали. Єдине були зауваження, так, були по меценатським, зокрема, зупинкам, а біля ЦУМу. Ми там труба, знаєте, біля зупинки нову, яку ми встановили, по дорозі лежить труба. Як я розумію, воздуховий хід, повітрохід до метрополітену. Я не можу її вирізати, ну, от, зрозумієте правильно. Там воно, і це не моя навіть територія, це вже дорога, та? Плюс вона на балансі зовсім в іншої структури. Так, зрозуміло, це незручності, оскільки громадський транспорт повинен впритул під'їхати до бордюру. Да, зрозуміло, і за труби можливості немає. Одначе, особисто моя позиція, зокрема і в цьому випадку, не критичне ухилення та, від норм, одначе там, зупинка стоїть там, де умовно ніколи її не було. Золоту середину, так, буває, ми також знаходимо. На які стандарти європейських зупинок орієнтується КП «Дніпротранскомплекс»? Тут велика подяка Михайлу Олександровичу Лисенку. Він в свій час якраз про рішення виконавчого комітету, яке я щойно озвучував, яким затверджено архітектурний тип, вигляд зупинок. Він проїздив по багатьом європейським країнам. Я зараз не пам'ятаю, з якої саме він привіз архітектурний тип, який впроваджено у нас в Дніпрі. Одначе акцент цього типу – безпека пасажирів. У нас були з однієї сторони прохожі, може звернути увагу, а навіщо там стільки метала, а що це за стовпчики біля нього стоять. Одначе у нас були випадки дорожньо-транспортних пригод в Придніпровську, зокрема, коли в подібну зупинку в'їжджав автомобіль. Якби це була б звичайна зупинка, ну просто змів би все і всіх, і зупинку, і людей, не дай Боже, які б там стояли. Одначе у нас спокійно конструкція витримала, і ніхто не був уражений. Ніхто тобто, не постраждав, так? Базовий концепт, на який опирається міська рада в реалізації цих зупинок, при спорудженні цих зупинок, це безпека пасажирів. Зрозуміло. Безпека, доповню, та легкодоступність. Так. В мене до вас ще таке питання. Якби ви були міністром транспорту України, що б змінили в першу чергу? Воно так начебто звучить, велика посада. Велика посада – це доволі багато відповідальності і знаходження в золоту середину, про яку ми говорили. Зрозуміло б, впровадити хотілося б великий комфортний громадський транспорт
абсолютно всіх сполученнях. Міський, приміський, міжміський, міжобласний. Одначе, чітко те, що я кажу, комфортний транспорт. Уже ризики цього, вартість одиниці, відповідно, або перекласти на державний бюджет, тоді потрібно запитати міністра фінансів, можливо, це ви будете. Де нам взяти ці кошти, щоб забезпечити? Або на пасажира перекласти. Тоді інше питання, чи пасажир може зараз при нашій фінансовій системі заплатити кошти. І це явно не там 7-8 гривень в місті, чи трішки більше на приміських міжобласних. А зрозуміло, міністр транспорту, перше, за що він повинен піклуватися, це зрозуміло, за комфортне транспортне сполучення уже не містян, а українців. Так, звісно. А які пріоритети на 20-й рік у комунального підприємства «Дніпротранскомплекс»? Пріоритети, в першу чергу, забезпечити комфортне очікування містян. А нам 100% хотілося б встановлення більшої кількості. Ми плануємо, зараз залучили додаткові кошти від суб'єктів господарювання, відновити, мабуть, не відновити, а започаткувати практику якісних ремонтів, ну, кажемо об'єктивно, міський бюджет не виділяє коштів, власних коштів недостатньо для, ну, будь-чого, ремонту навіть мінімальний. Тобто ми в основному в своїй діяльності звертаємося до підприємців, які працюють, щоб вони як свою відновили, так, можливо, і сусідську, там, де МАФа не стоїть. Я розумію негодування містян, оскільки реально значна кількість міст зупинок, ну, м'яко кажучи, не в найкращому стані. Тому ж, повертаючись до вашого питання, у нас головна ціль, пріоритет – забезпечити комфорт очікування. Ми, зрозуміло, звертаємося ж до керівництва міста стосовно виділення коштів до комунального підприємства. Одначе, навіть якщо цього не буде, ми віднаходимо внутрішні можливості для збільшення обсягів планів ремонту. Встановлювати ми можемо чітко тільки жовті зупинки, які вже до яких містяни звикли, оскільки у нас є затвердження рішення виконавчого комітету про єдиний архітектурний вигляд. Тобто виключно такі. По ремонту старим, от хотілося б також, бо знаходимо можливість, щоб відновити ремонти. Зрозуміло, бажаю вам успіху. Дякую. В цій праці. І нагадаю, що в нашій студії був директор комунального підприємства «Дніпротранскомплекс» Станіслав Робота. Дякую вам, на все добре.